У бюджеті Чернігова на наступний рік буде на 10 мільйонів більше для придбання медичного обладнання різного профілю, ніж це було цьогоріч. У 2020-му такої техніки придбали на 17 мільйонів. Ще 15 мільйонів наступного року буде в ковідному резерві. Про це йшлося під час зустрічі міського голови, депутатського корпусу та очільників лікарень Чернігова. Чи достатньо все, чи недостатньо? Ну, звісно, недостатньо. Але... Ну, скажімо, в межах можливості нашого бюджету, при потребі фінансування інших галузей, ми говоримо за те, що фінансування медичної галузі не є по залишковому принципу, що потреби враховані, головних лікарів ми чуємо в їхніх потребах по, ну, скажімо, окремому закупівлі окремого діагностичного обладнання. За словами міського голови, зустріч зібрали, аби почути думку керівництва медзакладів щодо пріоритетів закупівлі обладнання і витрат на медичну галузь. Владислава Трошенко сказав, що на його думку, кожного року в міському бюджеті оптимально враховуються першочергові потреби всіх галузей з огляду на обмеженість коштів. Чесно сказати, про це медики скажуть, такої лафи з фінансуванням галузі тільки по одній хворобі, як ковідній, спокон віку не було по жодній з інших хвороб, в яких іще є досить серйозних, і від яких помирає людей в рази більше. Ми забулися за стенти, забулися за серцево-судинні, забулися за онкологію. Ми пам'ятаємо, що все є там, да? Ми от зараз займаємося ковідом. Малоінвазивна хірургія, сучасні апарати діагностики різних хвороб, не лише ковіду, теж на часі йшлося під час обговорення. Протягом 5 попередніх років Чернігів значно оновив застарілу базу медзакладів, зазначив у своїй доповіді очільник другої міської лікарні. Что касается непосредственно рентгеноздиагностических комплексов. Значит, на сегодняшний день в городе Чернигове их работает больше 22 единиц. К примеру, в одной и второй городской больнице работает 11 стационарных рентгенаппаратов. На сегодняшний день, за последние 5 лет, мы значительно обновили существующий парк рентгеноздиагностической аппаратуры. Особенно уделяли внимание именно современным цифровым комплексам. На сегодняшний день они работают и в первой, и во второй городской больнице, и в третьей, и в четвертой, и в родильном доме. То есть этот вид помощи оказывается в достаточной степени. Лікарні вже подали список першочергово необхідної техніки для придбання в 2021-му. Чи потрібні місту додаткові апарати КТ та МРТ, ШВЛ та інші? Медики, зокрема, наголошували, що варто дивитися на картину в цілому і розрізі наявного медичного обладнання, і що варто купити першочергово. Лікарня отримала 4 рентгенівських сучасних апарати. Це флюорограф цифровий, це рентгенівський стаціонарний апарат цифровий, це арка. І буквально 3 тижні ми отримали пересувний рентгенівський апарат цифровий, який зараз знаходиться в тестовому режимі. По рентгеновському обладнанню лікарня, в принципі, забезпечена. Нам не потрібно ні МРТ, ні комп'ютер, це дуже затратно для закладу, це не потрібно. У нас буває 3-5 випадків в рік, коли воно нам треба. Звертаємося, ми це вирішуємо. Оперативно питань нема. Ну, і це безкоштовно. Да. Рентген у нас теж державний, безкоштовний. Повністю ми забезпечуємо себе. В середньому це 10 рентгенівських знімків в день. Владислава Трошенко дав доручення підготувати до чергової сесії звіт, скільки якого медичного обладнання Чернігів своїм коштом придбав протягом 2016-2020-го. І наголосив, що питання розподілу коштів завжди не з легких. Як це ще більш зробити оптимально? Це буде скільки людей, стільки буде думок. І кінцевої відповіді на ці питання нема. Що краще, чи рентгенапарат, чи трактор в ЖЕК? Не буде трактору, буде необроблена тротуарна частина, людина впаде, попаде в той самий травмопункт. Що краще, от зняти гроші з доріг і на медичне обладнання, ну до якоїсь межі це краще. Де ця межа? Значить, це знов-таки питання, на яке відповідь знайти надзвичайно важко.
Він також звернувся до профільного управління та лікарень разом обговорити, чи є необхідність єдиного міського діагностичного центру, а не окремих апаратів у лікарнях. Чи можна це зробити в якомусь із приміщень та решту питань, пов'язаних з цим. Він також наголосив, що в разі необхідності кошти на фінансування критичної медичної потреби можуть знайти у будь-який час, перекинувши з інших статей.